Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче владико, нетлінне світло Твого Богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу висилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і Благим, і Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час увійшов Ісус у храм і став виганяти продавців і покупців, кажучи до них: «Написано, дім мій є домом молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників», і щодня навчав їх у храмі. Первосвященники ж і книжники та старшина народу шукали його вбити, та не знаходили, щоб йому зробити, бо весь народ, слухаючи його, горнувся до нього.